Доброго дня, шановні. Подивіться, яка плантація гарна. Бачите? Ось, там у сусідів, де дерева, то вже сусідський берег там. Ось, а тепер подивіться виновник. Це я лишила як для прикладу. Ось він висотою. Оце ж ця канадська речка. Ось, подивіться. Цвіте гарно, бджілок багато. Звичайно, гарно, красиво, но, але якщо це одна рослинка, бачите, вона чимось нагадує, як черемха, такий гул. Біля неї з південної сторони вже розцвіла, а з північної ще ні. Ось, бачите, яке? Це вже вверху ось показую. Ось, оце такі хащі були. От там гараж, і тут стара хата була, ми її розібрали. Ось оце все захаращено, подивіться, яка плантація. Сказати, що погане, ні, дуже гарне. Але якщо воно, ось тут три рослинки я залишила, так, для взірця, щоб показати і самі подивитись. Дуже гарне, нема що сказати. Ну, але наскільки воно корінь, це... страшне. Гарного дня вам. І дивіться, коли заводите таку рослину, сахалінський гірчак або гречка, не знаю, як правильно, оце воно така краса. Будьте обережні.